Партнер прогнозу погоди на 9 каналі – етнокрамниця дизайнерського українського одягу «Рута». Привіт усім! На часі прогноз погоди на 9 каналі. У п'ятницю на переважній частині нашої області на горизонт визирне сонце. Трохи покрапає дощ, сильних морозів не чекаємо. Вдень температура взагалі тримається плюсових позначок, а вночі не нижче за плюс 1 обіцяє опускатись. Атмосферний тиск лишиться в нормі, а вітри мінятимуть напрямки і трохи безшкетуватимуть у другій половині дня з поривами до 8 метрів на секунду. Дніпро ще зночі поливатиме дрібний зимовий дощ, який візьме місто в полон майже на увесь день до вечора. Температура коливатиметься від 0 до 3 із плюсом. І до обіду в місті буде майже повний штиль, але навіть така погода не може стати на заваді виглядати як царівна. Просто завітайте в етнокрамницю «Рута». Саме тут ви можете придбати речі, які радують око, гріють душу та нагадують про наше коріння. Етнокрамниця «Рута» – тут все зроблено з любов'ю. Мокнутимуть вночі і Марганець та Нікополь. При цьому на термометрах буде 0, отож будьте обережні, ймовірна ожеледь. Вдень же стовпчики термометрів покажуть плюс 3 і навіть кілька сонячних промінців проб'ються крізь сірі штори хмар. Хмар з нічним дощем вистачить і Кривому Рогу та Жовтим Водам. А от день тут буде переважно ясним та найтеплішим в області. Аж до плюс 5 прогнозують тут синоптики в полудневу пору. Та й ніч буде без морозу, не нижче за плюс 1. А я нагадаю, що для гарного вигляду та комфорту за будь-якої погоди слід вживати чисту воду. Вода від торгівельної марки «Водолій» – це чиста вода від чистого серця. Зливну ніч та сонячний день матиме в п'ятницю і Кам'янське з температурами від плюс 1 затемна до плюс 3 в день. Новомосковськ буде з дощами майже всю добу, а от у Павлограді лише хмаритиме. Температури ж в цих містах коливатимуться протягом доби від 0 до плюс 2. Такий прогноз дощів та температур маємо на п'ятницю. Бажаю вам, аби останній робочий день був продуктивним. Чекатиму на вас завтра о цій порі на 9 каналі, щоб поділитись погодними планами на вікенд. З вами була Тетяна Запаря. Бережіть сонце в собі! Партнер прогнозу погоди на 9 каналі – етнокрамниця дизайнерського українського одягу «Рута».